Вітаю вас, хоробрі, незламні українці і друзі України по всьому світу. З вами адвокат Тетяна Іванова. Сьогодні говоримо про нову постанову Кабінету міністрів, якою дозволено реєструвати заповіти не тільки нотаріусами. А перед тим, як ми про це поговоримо, я нагадую вам підписатись на мій YouTube-канал, натиснути дзвіночок, щоб отримувати нові відео, і поширювати відео, щоб цю інформацію могли бачити якомога більше людей. Кабінет міністрів України прийняв постанову, якою дозволено реєструвати заповіти військовослужбовців Збройних сил України, інших військових формувань, які здійснюють оборону і захист нашої країни, працівників правоохоронних органів, а також органів цивільного захисту, безпосередньо їх командирами або уповноваженими командирами на це особи. Після того, як заповіт буде засвідчений командиром, цей заповіт має бути переданий до Генерального штабу Збройних сил України, Міністерства оборони або органів юстиції. Протягом 2 днів має бути здійснена державна реєстрація у спадковому реєстрі. Це добре, тому що військовослужбовці, працівники правоохоронних органів, які не можуть фізично потрапити до нотаріуса, бо вони знаходяться на передовій і здійснюють захист, або навіть якщо вони не передовій, а на навчаннях, вони не можуть покинути місця своєї дислокації для того, щоб відвідати нотаріуса. І зараз вони отримали можливість скласти заповіти. Я бажаю всім нашим захисникам, щоб ваші рідні скористалися тими заповітами, які ви складете через багато-багато-багато років, щоб ви повернулися додому всі живими і здоровими. А з вами була адвокат Тетяна Іванова. Прощаюсь з вами ненадовго, до наступного відео. І все буде Україна.